Сьогодні, коли на полях України триває наймасштабніша танкова війна 21-го століття, ми бачимо, як старі радянські концепції стикаються із західними технологіями. Але мало хто знає, що ще 30 років тому в Харкові ковався звір, який міг би завершити цю суперечку одним пострілом. Мова про об'єкт 477А1 «Нота». Дивлячись на сучасні Т-90М або російську «Армату», ми часто забуваємо, що їхні революційні риси, незаселена башта та бронекапсула екіпажу, народилися не в Москві, а в стінах Харківського конструкторського бюро з машинобудування. «Нота» – це доказ того, що Україна десятиліттями була і залишається інтелектуальним центром світового танкобудування. Головний аргумент «Ноти» – 152 мм гладкоствольна гармата 2А-73 «Зарайськ». Це не просто зброя, а надскладний бойовий комплекс. Завдяки унікальному реверсивному модулю заряджання танк видавав до 14 пострілів на хвилину. Автомат заряджання – повністю механізований боєкомплект на 34 постріли, де час підготовки до першого пострілу становив менше 4 секунд. Електронні мізки. На танку відпрацьовувалася система керування вогнем із телевізійним каналом, автоматом захоплення цілі та експериментальним радіолокаційним комплексом «Аргузин». Багато вузлів «Ноти» після розпаду Союзу намагалися копіювати в РФ, але оригінал залишився вдома. У 2021 році стало відомо, що прототипи «Ноти» та боєприпаси до них були переміщені до спецсховищ Міноборони України. Це підкреслює, проєкт не забутий, і його напрацювання досі є державною таємницею. Сучасна війна дронів внесла свої корективи. Тепер навіть найпотужніший танк може стати жертвою дешевого FPV-безпілотника. Проте саме концепція «Ноти» з її незаселеною баштою та розміщенням усього екіпажу в захищеному корпусі сьогодні виглядає пророчою. Навіть при фатальному влучанні дрона в бойове відділення бронекапсула дає танкістам шанс вижити. 152 мм гармата дозволяє «Ноті» працювати з дистанцій, недосяжних для певної кількості FPV-дронів, перетворюючи танк зі штурмової зброї на високозахищену снайперську платформу, здатну придушити будь-яку вогневу точку з першого пострілу. «Нота» не пішла в серію через брак коштів, але її концепція живе. Цей танк – нагадування. Україна не просто експлуатує техніку, вона її створює. І якщо інтелектуальна міць ХКБМ поєднається із сучасними західними системами РЕБ, світ побачить зброю, перед якою в агресора не буде аргументів. Шановні глядачі, напишіть свою думку з цього приводу в коментарях.